Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Масаж має оздоровчу і лікувальну дію, і деколи він допомагає навіть у дуже складних випадках. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостя, який знає про масаж усе або майже все. Це Євген Продунов, масажист. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про ту цілющу властивість масажу і того, що може зробити масажист, аби вирівняти самопочуття людини, аби допомогти людині стати на ноги. І зараз масаж має справді дуже багато різних напрямків. Ми сьогодні будемо говорити про загальний масаж, про те, що може взагалі зробити людина, якщо буде розуміти, як влучно і правильно зробити масаж і допомогти і собі, і допомогти, можливо, тим, хто цього потребує. Отож, трошки про масаж. Як взагалі з'явився він у вашому житті? Розкажіть, будь ласка, от скільки років ви вже займаєтесь цією справою і чому ви обрали масаж своєю діяльністю? Масажами я займаюся вже років 17 чи 18. Я вже не можу вспомнити, коли я почав цим займатися. То, що подобається. Я коли встаю на працю, я не думаю, о, на працю йти. Я, наоборот, я знаю, що я прийду, там мене жде чоловік якийсь чи жінка, якась дуже боліє. І можливо, для неї це остання інстанція, до якої вона прийшла. Тому що вона пройшла багато лікарів, багато. Прийшла до мене. Наприклад, коли сердечна м'яза в неї защемляє, чи ще щось, лікарі лікують серце. А на самому це не серце, а це мишця. Тобто є такі хвороби, які можна вилікувати масажем, і навіть вже після того, як людина часто звертається до лікарів, є такі способи, які можна виправити навіть за допомогою масажу, так? І таких прикладів багато, дуже багато. Інколи я ж кажу, там судини защемляють, їх теж треба ще на комерцову зону прорабатувати. Багато дуже. У нас зараз справді таке життя, коли у людини багато стресів. І ось ця ділянка, мабуть, шия, це хребет, це якраз плечовий пояс. Він якраз говорить про те, що людина затискає усі свої м'язи, вона затискає себе. І якраз, можливо, масаж допомагає вирівняти ситуацію. Так, то що із-за того, що воно затискає м'язо, хребет починає також під нього підстраюватись. Якщо ліво, то вліво. Якщо вправо, то вправо. Можна прорабатувати паравертебральні мишці. Не мишці, м'язи, правильно. Паравертебральні м'язи, роботи з цим треба. Зовсім, взагалі, масаж – це така штука, що про неї багато людей мало що знають. А що треба знати про масаж? Знати про масаж, що є, це є, як вам сказати, як кажуть, масаж може замінити усі таблетки миру, да, миру. Але ні одна таблетка не замінить масаж, отак, скажемо. А ось як ви підходите до масажу? Що для вас означає масаж? І от після якого сеансу людина вже може сказати, так, мені допомогло, я вже почую справжню легкість, я вже відчую, що мій стан покращився. От що потрібно вам зробити і скільки масажу треба пройти, скільки сеансів? Взагалі нема такого. Один, два, три. Іноді людина з першого масажу починає вже становитись добре. Іноді три, іноді шість, іноді сім. У кожного по-разному. Так, защемлення – це є защемлення. Защемлення.
Кажуть, що у масажиста справді такі руки, які він може відчути, що там у людини не так. Він знає, як складаються кістки в нашому організмі і може точно побачити, де є прогалини. І якраз руки масажиста, вони знають точно. Тобто на дотик людина, яка займається цією справою досить довго, в якої є досвід, може з'ясувати, що ж відбувається з організмом людини. Звичайно. От у мене сьогодні... Я вже приїхав з праці, потім після вас також їду у кабінет. Та ж сьогодні людина якраз спитала у мене, каже, ти як сканер, ти все бачиш, ти все чувствуєш. Я їй сказав, що я вчився в школі сліпих. Це я можу робити. Якщо я хочу ще більше десь побачити, я закриваю очі і, ну, і я чувствую, ну, все, що... є у людини плохе. Угу. Плохе, хороше. Як це ви вже відчуваєте? Це треба знати анатомію добре? Звичайно. Так. І що ще треба знати масажистові, аби він вже міг точну діагностику зробити своїми пальцями, от руками? Йому треба відчувати. До мене приходило якось, був такий бум, прямо, я не можу пояснити. Один через одного, через другого приходили масажисти. До вас масажисти? Так, да, по виглядом клієнтів. Ну, мені це якось надоїло, я їм вже написав прямо в інстаграмі, в телеграмі. Я говорю, запитайте. Просто запитайте. Ну, ви нікого не будете розуміти, якщо ви не будете відчувати, що ви робите, і якщо ви не будете знати, що ви робите. Так що, ну, там, яка техніка, ну, у вас буде, там, одна, друга, третя чи п'ята по стандарту. Ну, чим відрічається масажист, ну, звичайний, від фахівця? Фахівець, він знає, він ну, чувствує, що він робить. А обичний масажист, він просто робить. І десь я якось до мене... Да, позвонили з Києва, хлопець один, за консультацією. Говорить, поможи. І він бувший професіональний кікбоксер, ну, на Європі виступав і так далі. Ну, дуже здоровий такий. Ну, він до мене ходив на масаж. Говорить, поможи. Шостий раз приходжу до масажиста і кожен раз теряю сознання. Я його попросив, щоб він не трогав масажиста тільки. За те, що, ну, я кажу, ти розумієш, що будь-який масажист, фахівець, масажист, без різниці, він тебе пошле на, либо на МРТ, либо, ну, на КТ, в зависимості від зони, якої вона. То що, ну, він, ну, масажист не може бути ходячим МРТ. Угу. Якщо така проблема, то треба вже йти. Пане Євгене, а ось коли людина з болем виходить від масажиста, або так, як ви це тільки що розповідали, що втрачає свідомість навіть, бувають такі випадки, але, ну, і рідко, мабуть, але трапляються. Коли людина відчуває біль, то це так повинно бути? Бо дехто може сказати, що так, через біль, можливо, у вас щось болить, можливо, щось не так у вашому організмі, і саме через біль у вас відбувається зцілення. Чи може боліти щось після сеансу масажу? Чи так не повинно бути? Може, може. Тому що якщо є якесь затискання мишечне, це рівносійно, що після залу кріпатура. Угу. Її треба, ну, розбити. Її треба, і потім повільніше почне воно вмиватися, і через мочистотеву систему воно буде виходити. Угу, зрозуміло. Тобто це нормальний процес може бути. Так. І це залежить, який масаж. Угу. А от чого не повинно бути ні в якому разі, коли ви робите масаж? От чого треба остерігатися і до яких фахівців краще не йти, якщо ви бачите, що з вами таке відбувається? Ну, пускай мануальчики не поймуть мене неправильно, да, я кажу. От на мануальщики. Я думаю, що люди повинні йти на МРТ, на КТ, а потім вже обращатись кудись. Угу. Це саме перше, що повинно бути. Ну, не треба ламати чоловіка, якщо, ну, очень багато може
слышали, ні? Люди вмирали за те, що їм шию це роблять. Помните, в кінці масажа, так. Ну, так. Да, і ми за цього не раз хребець поламали якийсь, кажуть, ну що зробили на те, і все. Нема чоловіка. Ну, це насправді дуже страшні випадки, і ось треба дуже обережно до цього ставитись. А масажисти не приміняють такої практики, немає в них такого, навіщо? Так? Навіщо? Ну, цього не треба так, робити. Так, щоб показати, що ти можеш похрустити шиї, так ви самі можете отак взяти і похрустити. Ну, зачем? Угу. Не треба цього. Ні, а скажіть, будь ласка, пане Євгене, ось коли людина готується до масажу, що потрібно в першу чергу зробити? Чи потрібна консультація лікаря? Тому що більшість людей думають, що масаж не являє собою ніякої такої страшної процедури і йдуть. Вони довіряють фахівцям і думають, що все добре. Але, можливо, не можна. Чи є протипоказання масажу? Є протипоказання, звичайно. Якщо якась запалення у них, там, ну, хребця, або рижа, протрузія, це, ну, треба знати. Це, ну, взагалі треба сходити на МРТ чи на КТ. Угу. Розуміло, що масажист може сказати, ну це ж тут, ну, теж не МРТ ходяче. Ну, звичайно. Ну, також, ну, з температурою не треба йти. Там, я не знаю, ну, дуже багато болезнь, онкологія, там, ну, якісь воспалительні процеси. Ну, складні хронічні захворювання, це теж є протипоказанням, так? Так. І краще попередити масажиста, перш ніж ви почнете робити масаж. Так, і так. Щоб він знав теж, на що треба звертати увагу. Який масаж показано, особливо зараз, коли вже зима, коли холодно, коли ми розуміємо, що треба берегти організм і нам треба зігрів, то дуже легко нашкодити. Скажіть, будь ласка, що можна робити, а чого ні? Ні в якому разі? Взимку? Взимку, ну, я можу сказати, весна, осінь. Це коли треба робити, у кого є грижі, протрузії і так далі. А взагалі масаж можна робити. Завжди? Завжди, так. Ось так. Ну, якщо ми будемо до масажу ставитись правильно, так, якщо ми будемо обирати тих фахівців, які мають досвід, які вам не нашкодять, які не будуть, як ви казали, викручувати, виламувати вам хребет, то тоді, можливо, в такому випадку ми будемо розуміти, що масаж має і користь. Так? Звичайно. Ось, ну, трошки, будь ласка, про користь, пане Євгене, ось наостанок вже скажіть, тому що за допомогою масажу, як ви казали, можна вилікуватися від багатьох хвороб. І якщо людина і не хворіє навіть, то ось чому їй потрібен масаж? Це того, що нервова система, раз. Проработка м'язів, два. Якщо не буде зажимів, не буде клонитися хребець. Остеохондроз, остеопороз, спортивний масаж взагалі. У мене дуже багато спортсменів такі ж є. Вони ж не зможуть, якщо не зробити їм масаж, далі пробігти, більше підняти, ну, і з цим все пов'язано. Ну, ось так. Дуже дякуємо вам. Євген Продунов, масажист, був сьогодні в нашій студії. Розповіли, ми дізналися про те, що можна, а чого не можна ні в якому разі. І це теж треба пам'ятати. І розуміти, що на масаж треба приходити з розумінням справи, так, так. Куди ви йдете, до кого ви йдете, як потрібно готуватися. І взимку, мабуть, теж треба дуже обережно дивитися на ту процедуру, тому що теж, коли організм не такий розігрітий, як влітку, навесні чи восени, то теж можуть бути проблеми. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні попередили про це. Сподіваємося, що наші люди будуть здоровішими, будуть користуватися масажем лише для того, щоб покращити свій стан здоров'я. Зустрінемося за декілька хвилин.